Так, друзьяки, всім привіт! Зараз управлюсь, розкажу, все покажу, зараз ще відро принесу. Покажу вам в реальному времені, як управляємося на щелях. Оце утро. Відкриваю. Підпираю двері спеціальною кувалдочкою. Дивлюся, що тут у них. Чистота, порядок, не де нічого. І зразу беру шлангу свою і її розпускаю до колодязя. Багато спрашують, а чого ви не зробите напряму, ну, щоб вода там була? А я об'ясню, чого. То, що якщо десь щось прориває, поїлка чи що, воно буде текти безпреривно і прямо в яму. А так більше, ніж там 200 чи 300 літрів осталося, не вибіже. І все, включив кнопку, оце йде, пішла вода в бак. І все, поняли, що я в бак? Щоб не було, всяко буває. У мене вже було таке, що вирвало поїлку, чи щось вона отак стала на перекосяк, вода тече всю ніч, а я й не бачу, а буває і днем я теж не бачу. Все, і заходжу. Це палка не желізна, там писали, желізним прутом їх б'єш. Це пластмасова палочка з отоплення, пластику. Ось я заходжу, спочатку вони вже примерно знають, що якщо я йду, значить треба відходити. Бачите? Всі відходять. Ось я цим насипав. У них в кормушках є, ну вони типу зараз як будуть некоторі підходити їсти, бо свіженьке. Давай. Тікає, тікає. І сказати, що там вони з ног збивають, голодні, такого нема. І ось я заходжу, вони зразу відходять, бо знають, що в мене в руках воспиталочка. Бачите як? З ног не збивають, іди їж. І все. Оце хто голодний, стали їдять. Он, хто лежить, хто воду п'є, хто мене нюхає. Тобто, отак. А вода набирається. І оце я ось насипав. І стою, дежурю. Дежурю, поки вода не потече через верх. Ну, воно вже я по звуку чую, коли вода набирається. То... І все, і виходить, завтра починаємо відкривати сезон на тюленів. Завтра виводимо першого і будемо убирати. Ну і так будемо в неділю по два штуки їх убирати і до Нового року. Все, це їм буде через 3 дня, через 4 дня, 6 місяців. Зважу, яких подивлюся, скільки понабирало. Ну і так, коротше, все, будемо їх убирати усіх і готувати поросят на ці щеля. Ну, готувати нову партію поросят. Це хто у нас такий? Кабанчик. І гризе ногу мені. Бачите, які? Оце нюркини діти, спокійні. І от я по звуку чую, що вже вода уверху. О, оце вже зараз взагалі потече, чую по звуку. І відключаю. Все, оце, вон, капнуло, да? Капнуло, да. Ага. Капнуло і все, і вода, вся, що в шланги осталась, пішла назад. І все. Шлангу оставляю, не убираю, бо морозів немає. Ночі був сьогодні ноль. А так убираю і все. І вечором, може так само, будемо управлятися, включу, хай набереться там літрів 100. Ну отак. Коротше, будемо завтра вже першого виводити. Кого виводить, хто вийде, подивимося, хто там крупніший, кабанчик, і будемо починати убирати. І так же, дивіться, ми вже теж Віка наготовила. Забрала туди мойку свою штіля.
Я в ТикТоке показывал, но ще тут покажу. І тут вимила все. Наскільки удобно це, як я купив мойку, і в нас, грубо говоря, всі проблеми з оцим терттям вручну, одмачування вручну, одмивання вручну, це все пройшло. Зараз просто ставимо бочечку 50 літрів, оту свою білу, в неї набираємо води, підключаємо шлангу. Вон та бочка, да. Ми вже й привикли. І все. І Віка нею ж розмочила стала, і нею так само ж вимиває потім. Включаємо усилений режим, там, або середній режим, і все подмочувано, все вимивається. А так, наскільки удобно, наскільки хорошо, ну і легше стало. Я навіть до миття клеток, до миття сараїв не касаюся, все займається Вікторія. І дезінфекція хороша, да, якщо, допустим, ще шампуні моючі для машини додаємо, потім теж все пеною заливаємо, воно розкисає, змиваємо, ну, яка-не-яка дезінфекція. Ну, ото так, і ось же ж наші тюлені. От вони, отсюда можемо за ними наблюдати з другої сторони. Отак. Бачите, як хорошо. Там і хлопці приїхали з Чернігова. Получається, вчора пізно вечором. Я дзвонив, ну вже трубку не, я дзвонив часу 12, наверное, вже спать полягали. Сьогодні приїдуть, кофе поп'ємо, ля-ля тополя, а там приїдуть кое-що мені помогти. І потім знімемо ролик, розпитаємо, як вони построїли, що. І вони ж привезли відеоматеріал, як строїли, що вони там назнімали. Будемо потихоньку монтувати і викидувати. І на каналі будете дивитися постройку сарая на щелях в Чернігові 5х20. Як вони робили витяжки, як утеплювали, як крили кришу, ну все. Як копали котлован, як заливали саме дніще в котловані, як все виганяли, все це буде на каналі. Значить, по цьому сараю, дивіться, що ми зробили. Тут повністю ми поміняли всіх містами. Чого? Того, що ось тут у нас була волосинка в цьому станку. Ми її перегнали у вольний вигул. Оцей станок. Чого я так роблю? Щоб вони трошки стресанули, бо повинні піти в загул. Щось не заходять. Уже пройшло і 20 днів, а вони не загулюються після першого опороса. Також перегнав безім'янну теж. Після першого пороса вже пройшло 20 днів після тьома і не заходив загул. І так само тюльпанша. Ну, вони три в одне время забрав поросяти і теж не заходив загул. Я нічого не колю, ну стараюсь нічого не колоти, нічого не використовувати. Вони приходить время, все одно загулюють. Я мудохався в своє время з барашкою, теж отак непонятки були. Ну, а потім це просто після першого разу, воно таке буває. І так же ж і запах кузі є, кнура, тобто довжні все одно загуляти. Обізянка наша загуляла на п'ятий день після отйома. П'ятий день після отйома загуляла, і на шостий чи на сьомий день я її покрив. І покрив, виходить, її в суботу, сьогодні понеділок. І вона ще стоїть. Ну вже не так, що прям, і не знаю, покрити її ще раз чи не треба. Ну якби завжди один раз покривав, ну а хто його знає, таке може зараз поїду, візьму дозу та покрию її ще раз. Ну, скоріше всього. Я її крив дюрком, візьму і повторю, якщо зараз стоятиме, пшикну її запаха, бо якщо її кузі мало, якщо стане так хорошо, то поїду, візьму ще, коротше, покрию, напевно, скоріше всього. Ну і ось, бачите, всі, хто поросився в станках, всі в нас тепер на вольному вигулі. Це для тих, хто кажуть, ой, вони мучаються, ці свинки в той маленькій загородці. Страшне мучення. Нічого, вони не мучаються, вони поросят викормили. І станок для того, щоб не давили поросят, щоб можна було обслужувати самих свиноматок. Вколоть укол, там ТСЕ 5-10, і тепер вони будуть
Пока не покриється, покриються будуть всі 4 місяці на вольному вигулі. Для одної свинки одна здорова клітка. Красота, звісно, красота, вони не кляті, не м'яті, і все в них хорошо. І обіз'янку подивимося, покриємо її, пройде там якийсь період времени. Може, ми її теж на вольний вигул, хоча обіз'янка нормально привикла в станку, ну може її випустимо, а когось сюди поставимо. Ми також хочемо поставити сюди і дочку київлянки на опорос, потім Нюрку хочу сюди в здоровий станок, де київлянка, і ті дві свинки в Андраскантур, ну розподілимо, тобто так. Оце в нас, що будемо ожидати опороси. А так все, і опять треба нову лінію покривати, новий, так сказати, етап покриття. І в нас з нового етапу вже на наступні опороси. Перша буде обіз'яна пороситися, ну а потім кого покриємо. Следующі. Хотілося б в одне время їх покрити усіх, щоб вони в одне время, щоб ми отклали поросят собі на щільові. Ну, то і що так. А так, ну, а так, як є, отак і є. Нічого я ще по сараю не робив. Я зробив, тут заліпив, хто повне, в мене була тут ямка вигризана нова. Я замастирив, бачите, не гризуть. І також тут теж я замазав, де в ці клітки показував, і замазав, в мене якась шпакльовка була в мішку небагато. Розмішав її з клеєм ПВА, водою, замазав, не знаю. Якщо видовблять, то тоді вже куплю клей, наступний раз і нормально. Я просто замазав тим, що в мене було, а там не їздив я, не купляв клей СМ-11 для плітки. Коротше, думаю, що є, использую, ну, вроді би, держиться. А чого я так кажу, бо я вон київлянки, у неї було теж під ногами, було теж вибито, вичухано. Я взяв її, замазав, по-моєму, гіпс у мене був строїтельний. Я туди накидав клея, ще чогось, і, коротше, замазав. І він взагалі нікуди не дівається. І оце ж, думаю, може і там так. Київлянку однозначно списувати, оце вона підніме поросяток 30 днів, і поросят заберемо, київлянка трошки підкормиться, і будемо її списувати. І за чого списувати? Характер бешений, біля неї стояти невозможно. Це вона така і така ж сама обіз'янка. Це оці ж, де є помість Петрена, це трошки свиноматки, ну, не такі спокійні, якось, допустимо. Ось дивіться, волосинка. От в чому різниця у свиноматок? Волосиночка. Не гуляєш ти чи волосинка? Ні. Ой, допустим, барашка, хай вона бредненька, ну вона спокійна, в неї немає цього ажіотажа. До любої свиноматки заходь, ну до барашки, правда, я не піду. Я заходити до барашки не буду. Хоча вона не агресивна. Ось до любої заходиш, ось тюльпанша. Сама така криклива, як їсти хоче. Бачите? Рада. Рада, да. Рада, що до неї зайшли її. Ой, а як я їх запустив, коротше ж, беремо першу тюльпаншу. Відкрили станок, вона ж не пойме, що, ну, коротше, віночком її вигнав і сюди ж запустив. Що вона витворяла? Отаке, бігає, рада, скакає. Ну, на вольному вигулі, воно ж теж там просто. Я так, ось, бачите, свиноматка, заходиш і все, не гуляємо ще, хвоста піджимаємо. Ні, ой, ти моя красотулька. І бачите, ось, отака повинна бути свиноматка. А то ж київлянка, ми рядом стоїмо. Ну, отака напряжена, постійно. Та як свиноматка, отаке помість Петрена, воно не годиться, я вам скажу так. Там є, кажуть, що Петрени хороші. Хороші, штук по 6, по 7 опорос, отлічний. І, ну, дочка київлянка теж бешененька, ну, более-менее. Ну, хоча це її дочка теж ж гени передались. О, бачите? О, от чого кричать? Бачите? От різниця яка. От мами переходить. І візьміть тітю Нюру, нашу бабушку. Ну, хоч до рани прикладай. О, пожалуйста. Як вам
Та ні, вона, мабуть, більше 400 кілограм. Вона дуже здорова. Дивіться, яка по сравненню зі мною. Та ні, ну, понятно, тюльпан проти неї це був, як пушинка. Ось, кіл 400, я думаю, буде в ній. Це як піддать. Да, Нюрка? Ну, чого, дивіться, бачите, свиноматка. Оці навіть, да, вони молодіші, бігають, скакають. Ну, хороші свиноматки. А це ж, що я хочу повбирати київлянку. Ну, обіжання, це ще шанс дамо. Якщо нормально, то ще потім дамо. А так теж вона слідуюча на очереді обіжянка. Ну, і подивимося, дочка київлянки після першого пороса. Да, Нюрка? Ми глянемо після першого пороса, яка вона буде. Диви. Оп. А якщо б вона була така, це б йоркшир. А так вона отака кантур. Ой, ти моя зубастічка. Бачите? І там волосинка, так, да, теж нормально. А, манюня, це у нас взагалі, да. Дай кабачки. Так. І ось манюнька. Заходить не буду, щоб не це. Тоже спокойно, і та, такі більш-менш хороші такі, по характеру взагалі. Ну це ж Нюркини діти, Нюрка покрита ландрасом, це її діти, от воно і спокійно. І волосинка така ж сама, заходиш, ну не боїся, не шугається, тому що вона сама по собі спокійна. Чого? Бачите? От вже ж. Бачите, які спокійні? От мені отакі свиноматки, і воно ж і поросят там береш, чи прокавуєш, чи що. В них нема такого бешенства. Оце ж рада, що зайшов. Рада, що зайшов в гості, да? Без приглашення. Ну, коротше, отак. Поїлку підняти. Ох ти, йоцой. І я со временем все одно перейду тільки на таких свиноматок, на нормальних. Де є ландрас, де є йоркшир, де є кантур. Це барашкіна дитина. Чо? Ми піднявали цю на її лицо, як барашка, морда. Морда яку? Та може і барашкіна, ми ж не знаємо, це виходить... Вони були від барашки і від Машки, що дійшла. А де барашкина, де Машкина, ми думаємо, що тюльпанша і безім'яна від Машки, а це від барашки. Ну, яка різниця? Так, да, вони длинні. Длинні, хороші такі. А ці, бач, на ножках коротенькі такі. Не такі, не такі високі. Ну, самі по собі теж длинненькі. Ось, бачите, барашка, яка здорова свинючка. А ну, давай, барашка. А мордочка, бачите, яка в неї маленька? Вон, дивіться, яка. Нема цього 80 сантиметрів голови. Отакі ось мені дуже підходять, нравляться. Так що, ото так, друзі. Так що, що, все показали, розказали, таке в нас по новинам. Надо займатися цим сараєм, стінку побілити оту, надо... І робити, а там же ж убрати той метал, шифер поміняти. Ну, коротше, таке, по мелочі. Ну, хай займуся. Ну, а тут, а що, два поросенка. Підніме, потім їх заберемо одне і будемо займатися. Не знаю, ну що тобі. Крить. Крить чи не крить? Вона вже таке, якби, і не скажуть, що стоїть прям. Може, і не морочить голову, дай. Ну, зараз пшикну і ще запах хряка, подивлюся, як вона все поведе. Коротше, отак. А Кузя, Кузя, бо Кузю так і не показав. Кузя віддихає. Поїв і на віддихі, да, Кузьма? Кузя на віддих. І, коротше, отак, друзі, так що... Ось, бачите, вони всі поїли і не кричать.
А если б, допустим, кто-то из них был бы голодный, тут бы крик такий був, що ого. А так їм хватало. Це я насипаю по 1.5 кілограма утром, і їм хватало до вечора, і вечором 1.5 кілограма. І нормально. Їм у раціон всі, хто сидить на, ну, хто сидить на нормі, то є поросні і непоросні, ждуть опороса, ой, покриття. Ті всі в мене на пшениці і на чорній макухі. Соняшникова макуха процентів 20 і пшениця, і все. А так даю. Ну, хватає, ситі. Навіть кой-хто ще й не доїдає. Оця бува не доїдає свої 1.5 кілограма з утра, в обід доїдає. Ну, а ці, хто, ті, тюльпанша, волосинка, безім'яна, ті зразу в'є. Ну, хватає. Ой, Нюрка, диви, яка вообще іменно, да? Нюрка, що ж ти така здоровенька? Була сама маленька. А була сама маленька, зараз, я пам'ятаю. Ну, вроді би стоїть ось обіцяно, ось вона стропалилася, стоїть. Ну, хоча як я її крив, вона взагалі чітко стояла, вушками трясла, а зараз вже все, загул заканчується. Вона вже, можна сказати, перегулює. Уже її зараз, напевно, толку нема покривати. Ось я подивився, що, напевно, толку нема покривати. Не будемо, напевно, покривати. Ну, не знаю. Я завжди як? Один раз оце покрив, вона загуляла, на другий день хорошо стоїть, покрив її, все. Потім пройшло два дня, вона ще, типу, як постояла, і все. І нормально. Ну, а це хочу попробувати. Може, додавить, ну, не знаю. Ну, а ці, я не знаю, коли загуляють, хто його знає. Ну, взагалі, і вони ще, тим більше, оці білі, як гуляють, тюльпанша безім'яна, вони кричать. Вони, от як їх треба крити, кричать дуже, як гуляють. От в мене оці три кричали. Ну, не знаю, ці мовчки їдять, я вже й перегнав їх в здорову клітку, щоб вже стрес якийсь. Ну, поки тихо, і хряк вже є, і все є, ну, не знаю. Що і як. Коротше, друзі, то так. Всім спасіба, всім пока. До побачення. Пальці вверх, все вверх. Щасливо.